вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Літатимемо з травня. Очільник області запевнив, після реконструкції Миколаївський аеропорт складе конкуренцію іншим летовищам. Ми сьогодні конкурентно спроможні навіть по розташуванню. Хибний виклик. Миколаєвець зателефонував до служби порятунку 101 з проханням врятувати зі снігового полону дітей. Однак малолітніх пасажирів на місці пригоди не було. Ніхто не зізнався, хто телефонував за екстреними номерами та надав неправдиву інформацію. У Миколаєві визначили кращих нацгвардійців в боротьбі із самбо. В місті відбулась першість південного оперативно-територіального об'єднання. І далі про ці та інші події докладніше. Літатимемо чи ні? Про відновлення роботи комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» говорили під час виїзного засідання за участі голови обласної адміністрації. Що заважає відкриттю летовища – у сюжеті Світлани Кльосової. На відновлення роботи аеропорту вдалося зібрати 133 мільйони 409 тисяч гривень. Із них вже витратили близько 98 мільйонів. На що саме звітував Владислав Волошин, який виконує обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». На взлетно-посадочну полосу, яку закінчили минулим літом, було затрачено 68,5 мільйонів гривень. Сюда же дополнительно разметка 460 тысяч гривен, специальная мастика для восстановления полосы и перрона 216 тысяч гривен, водопровод 790 тысяч гривен, периметровое ограждение 7,5 миллионов гривен. Очільник області запевнив, після реконструкції Миколаївський аеропорт складе конкуренцію іншим литовищам, зокрема аеропортам Одеської та Херсонської областей. Ми сьогодні конкурентно спроможні навіть по розташуванню. 60% усього потоку Херсонського – це Миколаївщина і місто Миколаїв. Щоправда, за словами виконуючого обов'язки директора аеропорту, поки вони працюють над відновленням роботи підприємства, невідомі особи вже кілька разів проникали на територію та псували майно. Наразі ці випадки розслідують правоохоронці. Третья попытка, это буквально на этих выходных произошло проникновение на один из наших неаэродромных объектов, так называемый ближний привод. Грубо говоря, грубой тяжелой силой были взломаны железные замки, ставни, вытащено некоторое оборудование. Люди, ну, явно не были настроены на то, чтобы что-то украсть, а, скажем так, показать, что мы вам противимся открытию аэропорта. Миколаївський аеропорт вже перевірили комісії Укравіаслужби. Вказав на недоліки, які слід виправити. Что касается первой комиссии службы авиационной безопасности, там все недостатки уже на данный день устранены. То бишь мы на сегодняшний день имеем полноценную службу авиационной безопасности. Что касается второй комиссии, это комиссия по аварийно-спасательному противопожарному обеспечению полетов. Основными недостатками является то, что у нас не до конца укомплектован штат. К сожалению, не можем пока набрать работников. И плюс устаревшая техника. Необхідних фахівців шукають по всій Україні. Адже для роботи аеропорту потрібно 180 співробітників. В Миколаєві таких спеціалістів в такій кількості немає. Втім, відкрити аеропорт планують вже у травні 2018 року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває будівництво житла для бійців військово-морського флоту. Це три будинки, в яких заселятимуть військовослужбовців частин місцевого гарнізону. Мова йде про 216 новеньких квартир. Докладніше в сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Будинки чотириповерхові із сучасним оздобленням, кожний на 72 квартири. В першу чергу розглядається питання забезпечити житлом особовий склад, який був передислокований з Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованої Російською Федерацією. Та другий напрямок – це створення фонду гуртожитків, які також частково вирішать житлову проблему. Роботи дуже, скажімо так, фінансові ємки потребують значного часу на їх проведення. Трошки була невелика затримка у нас з погоджувальною документацією, отримання дозволів, проєктування, але в цілому вже ці всі перешкоди пройдені і
скажімо так, що робота вже розпочалася в повному обсязі по цим об'єктам. Повністю будівництво планується завершити у четвертому кварталі 2018 року, а введення в експлуатацію здійснювати у три черги. Крім того, командувач військово-морських сил оглянув приміщення на інших військових об'єктах та оцінив їх поточний стан. 10-та морська авіаційна бригада Військово-морських сил України була єдиною, що не залишила окупантові в Криму жодної одиниці справної льотної техніки. Нині морські льотчики живуть та несуть службу в Миколаєві. Аби літаки завжди були готові до вилітів, військові цієї бригади власноруч і з допомогою волонтерів облаштували стоянку авіатехніки, збудували штаб та інші інфраструктурні об'єкти. Зараз проводяться кровельні роботи, провели монтажні роботи арочних конструкцій. В ангарі буде виконуватися технологічний процес по виконанню всіх видів регламентних та ремонтних робіт для більш доцільного використання робочого процесу. Нині морські авіатори споруджують металевий ангар, який після зведення дасть змогу технічному персоналу авіаційної бригади проводити регламент та обслуговування авіаційного обладнання постійно, незважаючи на погодні умови. Там буде знаходитися вертоліт, будуть виконуватися регламентні роботи, ремонтні роботи, виконуються всі регулювальні роботи, повний цикл технічного обслуговування вертольотів. Будівництво та поточні ремонти в нових місцях дислокації військових частин Національного військового флоту йдуть згідно плану. Адже вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців, зокрема розвиток інфраструктури базування Національного флоту, є пріоритетним завданням для командування Військово-морських сил України. Далі до подій на сході України. Один військовослужбовець загинув унаслідок ворожого мінометного обстрілу. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 6 разів порушували перемир'я. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших опорних пунктах у районі Троїцького. Неодноразово з мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів, агресор обстрілював оборонні укріплення Збройних сил України неподалік Луганського. На Донецькому напрямку бойовики застосували міномети калібру 82 мм по позиціях довкола Новотроїцького. Тут же з метою провокаційних звинувачень сил АТО вони вели мінометний вогонь почергово у бік наших опорних пунктів та по інфраструктурі тимчасово непідконтрольного українській владі до Кучаївська. До інших тем та подій. У Херсонській міській лікарні імені Євгена Карабелеша пацієнту пришили руку. Житель Антонівки пиляв дрова болгаркою, раптово диск інструменту відскочив та покрамсав чоловіку кінцівку. Його терміново доправили до лікарні, де руку вдалося врятувати. Подробиці цієї історії далі у сюжеті наших колег. У нас була задача залишити пацієнта з рукою. Лікарям відділення хірургії судин такі поранення знайомі. Та цього разу ускладнювала ситуацію те, що диск болгарки пошкодив сухожилля, артерії та вени. Пацієнт втратив багато крові, тому до операції приступили за лічені хвилини після того, як його привезла швидка. Одну із артерій вдалося зшити кінець в кінець, як ми кажемо, а щоб відновити прохідність іншої, взяли на лазі сегмент його вени і вшили замість пошкодженої артерії, тому що болгарка края розтрощила. Стягнути неможливо було. Можливо, чекає ще одна операція, спеціальна така, вже більш реконструктивна на самій кісті, для того, щоб відновити повністю рухи всі, з'єднати всі сухожилля. Але це вже через якийсь певний час, мінімум там місяця то два. У Харкові, можливо, у відділенні з хірургії кисті, турбоатома, там досить хороше відділення, яке спеціалізується саме на таких травмах. Зараз лікарі говорять про позитивну динаміку. Рукою пан Василь може рухати, та постраждала кінцівка допоки німіє. Приїхала скоро, привезли сюди. Тут зразу, практично повезли в операційну. Спасибо докторам. Зробили все хорошо, професіонально. Як зараз почуваєтесь, як ваша рука? Добре.
шевелиться, живе, тепленько. Попереду на Василя Юрченка чекає реабілітація. Лікарі кажуть, затягнутися цей процес може на місяці. Та поранена кінцівка швидко загоюється і, за прогнозами, може повністю відновити свої функції. Психотропні речовини, зброя і іноземна валюта. У ході спецоперації миколаївські правоохоронці ліквідували діяльність наркогрупування. Ділки займалися безконтактним збутом заборонених речовин не тільки в обласному центрі, а й в інших регіонах України. Правоохоронці влаштували одночасно понад 30 обшуків за місцем проживання фігурантів справи у Миколаєві та Києві. Ділки організували злочинну схему для незаконного збуту наркотичних і психотропних речовин шляхом закладок. В ході обшуків співробітники поліції вивели беззаперечні докази злочинної діяльності ділків, комп'ютерну та накопичувальну техніку, за інтернет-каналами, через які збували наркотики, банківські картки для ведення розрахунків з покупцями, мобільні телефони та картки для підтримання зв'язку з ними. Окрім цього, правоохоронці виявили вогнепальну і травматичну зброю, бойову гранату РГД-5 та мисливську рушницю. Пістолет, гільзу. Також у членів угрупування вилучили грошові кошти – понад 400 тисяч гривень, 24 тисячі доларів, 8 тисяч євро. В ході обшуків було виявлено та вилучено наркотичні засоби, що за цінами чорного ринку становить близько 100 тисяч гривень. Наразі 4 мешканців міста Миколаєва затримано в порядку статті 208 КПК України. Розповсюдження наркотиків загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Тривають подальші слідчі дії. Все вилучено, направлено на експертизу до НДКЦ МВС України. Наразі поліція встановлює інших фігурантів справи, причетних до розповсюдження наркотиків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині водій вантажівки викликав рятувальників начебто визволити із затору на трасі дітей. Однак на місці пригоди були лише водії фур, котрі через снігові замети застрягли в дорозі. Загалом за ніч працівники служби порятунку визволили зі снігового полону 26 вантажівок. В регіоні спостерігалось погіршення погодних умов, унаслідок чого на дорогах утворилась ожеледиця. В ніч проти вівторка на трасі Н-14 дві вантажівки перекрили рух транспорту, в результаті чого утворився затор. На номери екстреної допомоги повідомили, що в автівках є діти. На порятунок уявних дітей виїхали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та техніка служби автомобільних доріг області. В результаті фури витягли та дорогу прочистили. Дітей та легкових автомобілів у заторі зовсім не було. Окрім того, ніхто не зізнався, хто телефонував за екстреними номерами та надав неправдиву інформацію. З метою надання допомоги водіям та громадянам, які потрапили в складні обставини, з 17-ї години мобільна оперативна група Головного управління ДСНС України в Миколаївській області здійснювала моніторинг автошляхів. Оперативно-рятувальні підрозділи зі снігових заметів звільнили 26 вантажних автомобілів, в яких знаходилась 31 особа. Переважно усі випадки виникали через порушення швидкісного режиму та неготовність автотранспорту до зимових умов. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій області для проведення робіт залучали 6 одиниць техніки та 18 чоловік особового складу. Наразі ситуація стабільна, проїзд на автодорогах державного значення забезпечено, масових відключень тепло, газу та водопостачання не зафіксовано. За прогнозом обласного центру з гідрометеорології, на добу 23 січня на території області очікується від мінус 7 до мінус 12 градусів морозу, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Вітер північно-східний, вночі 15-20, вдень 9-14 метрів на секунду. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 9 команд Національної гвардії України з'їхалися до Миколаєва на змагання по боротьбі з самбо. Найкращі спортсмени виборювали першість Південного оперативно-територіального об'єднання. Ці змагання – перший етап турніру Південного управління Національної гвардії. Спортсмени мали можливість отримати практику та проявити себе перед тренерами. Борці змагалися не тільки за грамоти та призові місця. Ми відбираємо команду, зборну, управління, хочу посмотреть на сьогоднішній день лучших бойців, які будуть потім задействовані в нашій збірні.
Для багатьох військових ця першість – перший змагальний досвід. Кажуть, підготовка була напруженою та ретельною. Перший раз участвую по спортивному самбо. Нас зібрали, ми останній місяць усилено тренувалися. Тобто, утром ми боролися, а вечором вже відробували фізпідготовку. Сергій Мелещенко – один з найдосвідченіших борців. Майор Нацгвардії займається самбо 25 років. Свій поєдинок він виграв, як класифікував арбітр, за явною перевагою. Перше завжди важка. Ну, трохи далася, думаю, що наступна буде схватка добре, легше. Суперник більш з вільної боротьби. Тобто по цьому даному виду спорту він не дуже спортивний, але фізично він розвинутий добре. І з ним було тяжковато. Наступні відбіркові етапи змагань – рукопашний бій, кросфіт, міні-футбол та стрільба з бойової зброї. Турнір Національної гвардії України відбудеться з 13 по 16 лютого у Києві. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич презентувала нову збірку «Роздуми». Зустріч відбулася в Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Це п'ята книга Тетяни Купрієвич. До видання увійшли вірші та проза. Назву збірки авторка вибрала не випадково. Названня книги говорить о її содержанні. В этой книге содержатся мои размышления в прозе, размышления о жизни, о взаимоотношениях людей, о различных каких-то ситуациях, которые возникают в жизни того или иного человека. На презентацию запросили студентов Миколаевского колледжа культуры и мистецтв, которые навчаются за специальностями библиотекар и деловод. Хлопцы и девчата мали возможность поспілкуватися с автором. Хотелось бы узнать, где автор черпает вдохновение и что же в будущем она хочет еще написать. Также хочется узнать, почему она назвала свою книгу именно «Размышления». Я все-таки деловод-библиотекарь, и для меня это очень интересно, очень познавательно, и хочется побольше знать о авторах нашего города. Книга Тетяни Купрієвич «Роздуми» вийшла накладом 50 примірників. Більшість з них потрапили на полиці міських бібліотек. Наразі письменниця працює над двома наступними виданнями. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І за всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти, наша інформаційна служба на цьому не перериває свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Першими вам про них повідомляємо. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.